Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про історичну цінність міста Дніпра. В нашій студії заступник директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з обліку і збереження музейних цінностей Юрій Фанегін. Юрій Фанегін – заступник директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з обліку і збереження музейних цінностей. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю історик-викладач історії та суспільствознавства. Автор низки наукових публікацій щодо долі музею Дніпра під час нацистської окупації. Хобі – блогерство з історії міста Дніпро. Улюблена страва – яєчня. Ячня з овочами. Юрію, вітаю вас в нашій студії. Я вас так само вітаю. Дякую вам за запрошення. Тож, ви насправді дивишся на вашу діяльність і видно, як ви любите, напевно, своє місто. І те, що от істориками стають тоді, коли, мабуть, з дитинства цікавляться або історією родини, або історією міста, або історією країни, або світу. От як ваша взагалі почалася власна історія, от саме любові, так, і вивчення її? Я дійсно любив історію з самого дитинства. Не можу сказати, що я прям фахово її любив і був готовий все життя її займатися. І був готовий до чого загалом готують в університеті, в аспірантурі. Ну і, в принципі, для досліджень це достатньо важкувата, така нуднувата робота. Ну це ви вже потім зрозуміли, напевно. Так, а відразу я не думав, що я стану істориком. Я не можу згадати, коли це вперше мені прийшло до голови, але я не збирався вступати на ІСТФАК, але я точно пам'ятаю, що якось я збирав гроші, це було 90-ті роки, по 5 копійок мені давали бабусі, дідусі, я їх збирав під в року, набрав 7 гривень, це були великі кошти, і особисто пішов на зупинку транспорту в центрі нашого району, де був такий невеликий розвал, і купив собі книгу про вікінгів. Я думаю, це можна бути таким, вважати початком, якраз така книга, багато ілюстрована, наукова, популярна, і я, як зараз пам'ятаю, що вона в мене була, я її гортав і читав. У вас одна освіта? Так, в мене одна освіта в житті. Я історик всього лише. Ваше відношення до Дніпра. Ви тут народились? Так, я народився у Дніпрі, тут народилися мої батьки. І, звісно, будь-який історик, що б він не думав в співвідношенні себе до місця, де він живе, він закохується у те місце, звідки виходить його коріння і місце, де він живе. Тому що тут не співвідношення його, як людини, так, як особистості, а співвідношення його як фахового спеціаліста. І якщо ти все більше і більше читаєш про історію Дніпра, вона тобі захоплює. І ти, в принципі, живеш в іншому місті, не в якому, як звичайні люди. Для тебе більше знаків потаємних, більше потаємних місць. Інколи я просто йду по місту кудись і, проходячи якісь будинки і місця, щось згадую і про себе навіть повторюю історію цього місця. Тобто у вас є такий бонус, ви живете не лише у Дніпрі, а ви живете і у Дніпрі, у Дніпропетровську і ще в Єкатеринославі, напевно. Напевно, ні. Я живу у Дніпрі, але я розумію, наскільки Дніпро – це Дніпропетровськ, а Дніпропетровськ – це Катеринослав. А Катеринослав, наскільки це була та же половиця, яка була до цього козацьке поселення. Тобто, моя історична пам'ять, вона не належить повністю мені. Вона виходить з книжок і літератури, з наукових джерел. І таким чином вона не сягає, наприклад, там, якогось коліна, там, дідусів і бабусів, які приїхали сюди. А вона сягає глибше. І, по суті, це історична пам'ять, яку я вивчив, і інших людей, яка мені так само властива.
Юрію, ви зараз маєте вже телеграм-канал, там де приблизно десь 500 підписників. Так. Канал про історію Дніпра. І окрім цього, вже знімаєте відео в YouTube-каналі. Назва «Fun History Дніпро», так? Так. «Fun History» – це фанигін чи фан як… Таке весела історія Дніпра, або така доступна, можливо. Ну, «Fun History», воно пишеться, я його пишу через «А», так, тому що я Юра Фанигін. А загалом, звісно, якщо ми беремо англійську звучання, так, це весела історія. Чому вона повинна бути нудною? Вона, історія повинна даватися людям легко, цікаво. І я намагаюся на вуличних заходах і загалом на інших заходах, усюди, де я як історик можу прикласти свої знання, максимально робити історію доступною людям, не спрощувати, а саме знаходити те, що людей зацікавлює. Тобто те, що дає їм змогу відчути свою спорідненість з історією. Тому що якщо я буду розповідати, наприклад, вам там, про історію танків і літаків, я думаю, вам не буде цікаво. Але якщо я вам розповім про якусь відому льотчицю, жінку, знайду якісь факти про неї як персональну особистість, ви зацікавитесь. Так? І, в принципі, історія є у всього. Тобто, я завжди привожу приклад, що от на останній екскурсії в мене, яка я вводив до погіршення ситуації з ковідом, був там, наприклад, пан Володимир, і я читав на екскурсії санітарні звіти. І йому, як людині, яка має відношення до сучасного клінінгу, санітарні звіти Катерина Слава 130-річної давнини були настільки близькі, настільки цікаві. Тобто ви намагаєтесь до кожної людини знайти свій підхід і розповідати історію міста, напевно, через якісь такі цікаві історії людей, особистості, напевно. Звісно, я вважаю, що місто – це не дорога і вулиці, це не будинки та цегла, це люди, які живуть. І людське життя, воно не змінилося дуже сильно. І якщо вивчати його тоді і зараз, оце є і проникнення в історію. У людей тоді і зараз були дуже схожі проблеми. І якщо розповідати про те, як вони тоді вирішувалися, людям буде, по-перше, слухати цікаве. А по-друге, ми не забуваємо, що будь-яка історія – це просвітництво. Що ми виберемо і що саме ми розкажемо. Тому що якщо подивитися новини до революційного Катерина Слава, то я вас запевняю, що ми з вами живемо зараз у найбезпечнішому місті в світі. Такі елементи… Так, я бачила ваш пост у Фейсбуці, там, де сводка за день або за тиждень, там, такі там новини. Деякі цікаві новини за певний період. Вбивства, заготування, пірати. 907 рік, от такий був Катерина Слава. Дуже цікаво. Але добре, що ми живемо саме зараз. Юрію, тож, я знаю, що ви проводили екскурсії містом, і їх не можна назвати такими поверхніми, тому що екскурсія там буквально пару кварталів, і туди приходило десь по 30-60 людей, і вона займала вас десь там по 2 години. Тобто ви занурюєтесь досить глибоко, і оскільки така кількість людей, якось знаходити, як ви кажете, під кожного свій підхід. Ми можемо з вами зараз подивитись от невеличкий відеоролік, вирізку з вашого відео, з вашого YouTube-каналу, і потім вже продовжимо саме про історію Дніпра і як ви проводите екскурсії. Дякую, все буде чудово. Ми в центрі самого міста Дніпра. За моєю спиною знаходиться центральна хоральна синагога і комплекс Менора. А ось тут вулиця Якова Самарського, яка до революції називалася Приказна. А ми знаходимося за адресою номер 9, якраз на фоні оцієї мазанки. Історію якої я не знаю, в неї явно не було ні інженера, ні архітектора, але вона і будинок навпроти неї дуже важливі, щоб показати вам те, як виглядало наше місто у 19-му і на початку 20-го століття. Коли, до речі, так само, я тут зроблю таку вставочку фото, місто розподілялося на вже 2-3-поверхові ошатні будинки
І все ж таки ті хащі і нетрі, які збиралися зносити, але які дожили до 21-го сторіччя, одноповерхові. Перше, що я хочу сказати, це, по-перше, що район цей до революції був престижний. Наприклад, далі тут по вулиці знаходиться будинок Прокофія Білявського, одного з перших багатіїв Катеринослава. Саме його донька народила Володимира Хрінікова, так, нашого мільйонера, купця, який побудував готель «Україна». В комплекс «Мінора» там далі входить будинок Давіда Пчолкіна, так само відомого мільйонера, одного з старійшин Успенської церкви, одного з найбагатіших людей дореволюційного Катеринослава. І тим не менше поруч з цим жили звичайні люди у таких от хатках. Але найголовніше те, що ця хата, вона не мазанка, вона дерев'яна. Вона зверху обмазана глиною, ось. А те, що я вам не брешу, зараз покажу вам от тут на куті. Юрію, тож ми подивились ваше відео. У вас є ще декілька. І досить цікаво, що ви розповідаєте от саме не про центр, як зазвичай, так, от саме історичний центр Дніпра. Ви їдете на лівий берег, там знімаєте відео, розповідаєте про радянські, начебто банальні, але дуже цікаво, так? І дуже гарно привертаєте увагу от саме до історії міста. Розкажіть взагалі, от, які коментарі під відео, що люди після от перегляду вашого відео, як ви їх, можливо, стимулюєте виходити в місто, дивитись, шукати, знаходити щось таке досить історичне і цінне? Ну, я, по-перше, хочу сказати, що якщо ви хочете подивитися повне відео, заходьте на YouTube-канал «Фанки історії Дніпро». В гуглі навіть вбивайте, вже його можна знайти, абсолютно. Там буду я з бородою чи без, ви мене знайдете, подивіться це відео і інші багато. По-друге, що я, напевно, ще шукаю, так, майстерність свого пера, як їх робити. Я пробую їх у різних площинах. Наприклад, лівий берег я значно перемонтував, це була зйомка ще тогорічна, я її в Фейсбуці публікував, але з перемонтажем він вийшов ще крутішим. І мені дуже сумно, що подекуди люди не додивляються відео по 15 хвилин, тому що лівий берег розбитий на дві частини, і особливо у другої частини така ностальгічна кінцівочка, так хотілося її подати соковите. І думаю, що фішечка з кінчівочками, вона мені подобається і стане такою. Mm-hmm. На це відео було дуже, з приводу цих старих будинків, в центрі багато відгуків. Люди ходили, шукали їх, фотографували, робили пости, надсилали мені фотки. І навіть одна жінка написала, що її донька не повірила, що такий будинок існує. І вона заставила її сходити і подивитися на нього. Звісно, питання загалом, чи могли ми зберегти декілька будинків таких, окрім того, який на Крутогірні, тому що їх достатньо багато, і такі виклики, так, інформаційні, історичні, як розвалини чи наша історія, я хотів би продовжити, і в мене є ще дві ідеї, і другу я відразу вам можу сказати, це я вже знайшов дворик, такий дуже цікавий, де він виглядає не дуже ошатно, але там завдяки нашим історикам і особливо історику Валентину Старостіну відома вся історія. І я про нього так само зніму такий 10-хвилинний ролик. І я думаю, що всім буде цікаво. І там, до речі, так само буде дерев'яний будиночок. І також зараз вже моє вміння зростає і знімаю невеликий підказ. Вже перший є факт та артефакт. 2-3 хвилини про артефакт з історії Дніпра і на які факти і роздуми він наводить. Ви артефакти сьогодні принесли, ми до них повернемося, але от таке питання. Наприклад, ви знайшли ось цей будинок дерев'яний, так, насправді, який має, в принципі, історичне значення. І ви, як історик, чи можете ви звернутися або до влади міста, або до управління охорони культурних цінностей, щоб цей будинок все ж таки зберігли, можливо, ну, щоб люди потім вже пізніше могли до нього підходити і, так би мовити, розуміти, що це є частина історії міста?
Знаєте, для мене, як для фахового історика, це питання з багатьма складниками. Тут є і історія з охоронної культурної спадщини в нашій області. Радянська частина, коли Дніпро був закритим містом, а через це багато пам'ятник не вносились на облік. Вони перебудовувались після Другої світової війни, не відновлювались чи руйнувалися, тому що місто треба було будувати нове, соціалістичне, зовсім по-іншому, щоб воно було виглядало. І таким чином стиралася візуалізація нашої історичної пам'яті. З іншої точки зору, це 92-тисячні роки, коли багато хтось з дніпрян став дуже багатим, захотів мати ще більший бізнес, будував в центрі те, що він вважав правильним, можливо, гарним, що побачив в других містах. Але через це цілі квартали, ці будинки, вони просто перетворилися на попіл в нашій історії. Тому що люди це не цінували, це показник їх історичного перериву пам'яті. І тому тут питання відновлення його і просвітництва серед тих, хто живе. Тобто я впевнений, що будь-яка людина з грошима, так показує історія в усіх країнах світу. Чи сам, чи у наступного покоління, його нащадки, коли вони вже всім перенаситяться, все побачать, вони всі звертаються до філантропства, допомоги і збереження старовини. Але в даному випадку з цим будинком, який вже, скоріше за все, у приватній власності, його готують до знесення, і він зараз не в тій вже якості, щоб його зберегти, тут багато так само питань. Я думаю, це робити треба було раніше, але питання, що він не один. І ще багато кам'яних будинків, як я показував на цьому відео, колись 100 років тому дерев'яні одноповерхові будинки, обмазані зверху, здавалися руїнами і трущобами на фоні 2-3-поверхових катернославських будинків. Зараз 2-3-поверхові катернославські будинки, вони здаються трущобами на фоні 10-5-20 поверхівок, які ми зараз будуємо. Але завжди для мене, як історика, є питання і до сучасної архітектури. Якщо ми візьмемо сучасну архітектуру і методи будівництва, і уявимо собі, наче у фільмі Discovery «Майбутнє», коли вітер і час знесе цю всю обшивку і облицювання будинків, що від нього залишиться? Бетонна конструкція, гола, суха, яка нам ні про що не каже. Якщо ми беремо катернославські будинки, вони мають і певні архітектурні стилістичні ознаки, і форму закладену архітектором. І навіть цегла, яка використовувалася, вона людьми колекціонується. І в мене є декілька її видів. І про сам будинок цікаво розповідати, для чого тут був льох, для чого тут були які кімнати, не тільки через те, що життя дуже сильно змінилося. І якщо ми візьмемо дерев'яні будинки, те, що я намагався показати, це те, що ця деревина, вона в Катеринослав потрапляла дуже довго. Тут чим стояла? І тут питання, як її обробляли, і як деревина, вона вплинула на нашу історичну пам'ять. Тому що у тому ж ролику, частина, яка не війшла у ваш ефір, там вже сказано, що такі слова, які я знав з дитинства, я зміг зрозуміти лише як історик з роками. Абапл і гарбиль. Всі його знали як сленг на моєму районі. Але абапл і гарбиль – це всього лише те, як обробляють дерево. Ось воно що. Ось і все. Це форми обробки дерева. Це наслідок якраз Катеринослава 19 століття. Пройшло 150-200 років, а ці елементи, вони досі живі. Юрію, давайте перейдемо до наших артефактів. З радістю. Розкажіть, що ви з собою принесли і в чому цінність. Я взяв достатньо багато. Ви сказали, що можна виставити все. Хочу сказати, що я намагаюся в самих екскурсіях і в своїй роботі максимально бути близьким до першоджерел. І вони можуть відразу з нами говорити, як книги, і не відразу, як, наприклад, фотокартки та інші речі. Давайте розпочнемо з книг. Давайте. Якщо хтось хоче зануритись в історію Дніпра і розпочати якісно, так би мовити, з першоджерел, то що робити, які книги шукати? Перше, подивитися на свою домашню бібліотеку. Попорпатися в бібліотеці бабусі. Подивитися, що ви вивезли на дачу. Тому що зараз є рідкісні книги, які просто лежать на дачах. Наприклад, у багатьох сім'ях, я впевнений, зараз досі є книга 1953 року видання «А вкусної і здорової піші».
Це перша така книга, яка була видана в Радянському Союзі величезна. І я реально знаю людей, в яких вона лежить на дачі. Але маю надію, цієї весни вона перейде до мене. Тобто, позберігаю її ще трошки. І, наприклад, ми бачимо книгу про Олександра Миколаївича Поля. Вона видана 24 роки тому, але це репринтне дореволюційне видання. Просто з вступним словом від тогочасних істориків, багато з яких ще досі живі, як пані Лазебники, працюють в нашому історичному музеї. Тобто це повністю оригінал дореволюційний. Пан Вертограда вперше, хто в 1910 році написав історію життя Олександра Миколаївича Поля через 20 років після його смерті. І ця книга є першоджерелом. Вона використовується багатьма істориками, цитати звідси знайдені, вони в інтернеті. Так, взяти. Але можна її взяти, знайти і подивитися, як вона безпосередньо виглядала, і почитати самому. Це дуже цікаво. Є такі книги, які не зазнали репринтного видання. Але, наприклад, оця книга, це оригінал 911 року на честь лікаря Катеринослава Лєшко Попіля, який загинув від хвороби, сам рятуючи жителів Катеринослава від хвороб. Як його саме в цій книгі прозвали? Він був друг бідних, тому що він бідним допомагав не лише ліками за свої кошти, а подекуди їжею. Тому що багато хвороб 100-120 років тому вони розвивалися в людей від того, що вони не доїдали. Є опис про те, як прийшла одна дівчина, і він оплатив її матері з трьома дітьми переїзд в квартиру, оплатив їй квартиру на декілька місяців, поки вони одужують, щоб вона могла робити, і купив м'ясо. Щоб вони могли їсти м'ясо, білок. І він помер сам від хвороби, на жаль, рятуючи інших. І це тобто перший... такий собі філантропні плани. Так, це перший лікар, на честь якого міста назвало вулицю. І... вулиця, яка знаходиться, до речі, так, біля медичної академії. Так, вулиця Ляшко Попеля. І це в мене дореволюційне третє віддання. До революції про нього видали таку книгу три рази, кожного разу доповнюючи. Це найбільше видання на 30 чимось сторінок. І дивіться, це от якраз показник просвіти. Лікар дореволюційний. Про нього, до речі, пише викладач Овчинніков. Це викладач і військовий офіцер Катеринослава. Він видав про нього три книги підряд, 904 і далі роки. І ці книги купляли, читали, і на них люди зростали. От така от пожертва для людей, служіння людям, так? І те, що місто на честь нього назвало вулицю, це те, що місто якраз ці ідеали, воно визнавало важливими. Тобто воно їх укорінювало. І, до речі, це не єдиний відомий лікар з історії Катеринослава. Був вже інший, але, може, наступної програми, щоб не витрачати час. Так, звісно, тут є час закінчується. Речі, які ілюструють нам, як виглядали катеринославці 100 років тому. Я якось купив 10 фотокарток подружжя Павлових. Це єдина фотокартка, зроблена в Катеринославі, хоча вони в Катеринославі і залишились жити. Сам фотограф... Це дуже... якого року? Це приблизна фотокартка, зроблена в 912 році. Ми можемо датувати по написам самого фотографа Лєпського, по його біографії. І загалом завдяки Лєпському нам є фотокартки південно-російської сільськогосподарської виставки. Його фотолабораторія була на місці, поруч з місцем, де стоїть сучасний пасаж. І ось цей невеликий хлопчик Микола, син Дмитра і Варвари, він в подальшому стане, це я вже дізнався від людини, яка купила, який дістався його будинок, він стане полковником залізничних військ Радянського Союзу і начальником станції Сухачівка. І це в його будинку, ці фотокартки були виявлені, люди їх купили, цей будинок, вони за ним доглядали. І дуже приємно, що така історія, вона зберігається. І от питання її цінності. Цінність тим, що вона зберігається, що є ця історія подружжя Павлова. Він, до речі, був з Санкт-Петербургу, а вона була з Угліча, з такого давнього-давнього міста. І навіть по 10 фотокарткам можна подивитися, як він одягнутий. Тут як можна подивитися, що його костюм достатньо сучасний. В нього постійно змінювались костюми, і такий сучасний костюм тоді могла дозволити достатньо багата людина. І за фотокарткою ми щось можемо припустити. І так само я купив в нас в Дніпрі ось ці дві чудові фотокартки
як сказати, сім'ї Раєвських. Це пані Марія, а це, скоріше за все, пан Микола, її старший син. Причому за адресною книгою Катерини Слави ми можемо встановити, що прізвище Раєвських, воно є. Є прізвище і пана Миколи, що він приблизно у 1910-х роках, 12-13-й, закінчив якийсь вуз. І, скоріше за все, він зробив цю фотокартку для мами. І ви бачите, що він сидить у якомусь мундирі. Мені ще я не встановив, який, скоріше за все, він поступив на якусь службу. А пані Марія за адресною книгою цю фотокартку зробила у 1899 році, тому що вона підписана. І зробила вона, скоріше за все, коли народила другого сина. Угу. Тому що є пан Раєвський, народження якраз приблизно цього року. Юрію, я думаю, варто звернутися зараз до наших глядачів, що якщо, можливо, хтось має фотокартки, якісь старовинні в себе вдома, але не знає, наприклад, це не його родини, то, можливо, до вас варто і звернутися, щоб це зберегти, а не просто залишити десь на дачі. Краще, до дачі ні в якому разі не залишайте. Угу. Приносьте до музею, Дніпровського національного історичного музею імені Яворонського, до інших музеїв. Зберігайте, розбирайтеся з цим. Але уважно подивіться на вашу історію, те, що у вас є по домівках. Там дуже багато історій, інколи вона навіть під ногами. Під ногами. От, до речі, так. Розкажіть, будь ласка, історію з цієї пляшечки, так? Одна з моїх підписниць декілька років тому побачила, як знайшов я цей артефакт, зараз ми про нього. Да, і але через дуже швиденько тиждень так, сиділа під час реконструкції на лівому березі Дніпра, присіла на пеньок спиленого дерева при реконструкції 7-ї школи. Це ж індустріальний район, ніякої ж історії нема, так? І побачила, що поруч з нею лежить ось ця пляшечка від живітельної настойки доктора Граднєцького. Її випускали все 19 століття у різних пляшечках, і це бат того часу. Абсолютно... Але такий дуже презентаційно дуже популярний, дуже модний. Санкт-Петербургу, що вона від усього лікує. Ніхто не знає, від чого вона лікувала. От уявіть. Сьома школа, біля стадіона. Хто там живе? Я там поруч живу. Я ніколи не знав, що вона є. Дивіться собі під ноги. І всім розповідає на екскурсіях, показував, коли ми знаходимося біля нашого Троїцького ринку, коли копали кабель метро, і силовий, який йшов біля входу у Троїцький ринок, я побачив, я пройшов 4 кілометри цього кабеля, продивився всі траншеї, як археолог у минулому, і знайшов прямо перед входом ось таку свистульку. Якщо пригледитись, тут навіть є цяточки фарби, це був коник, тут обламана голова і ніжки, і він досі свистить. Я не знаю, це початок 20-го століття, це 19-те століття, це кінець 18-го століття, бо у 19-му там було поселення Млинки, реально стояли млини, і люди просто жили, купали собі землянки, жили біля міста, не у Катеринославі. Але такий тип, він характерний для України ще 16-го і 18-го століття. Це так само показник, що в Катеринославі, місці, де жило багато українців, верніше, багато росіян, євреїв, українці і українська культура теж жила. Катеринослав теж українське місто, хоча в імперські і в радянські часи намагалися його сприймати по-іншому. І, до речі, ця свистулька досі свистить. Хочете? Будь ласка, покажіть. Продемонструйте. А можна ще в іншій тональності? А можна ще в іншій? Вона свистить в трьох тональностях. І можна зробити так. Навіть музичний інструмент можна зробити. Дякую так, це вам, він Юрій. І є найпростіший музичний інструмент. До речі, вчився в нього свистіти майже 2 тижні. Я дитина, яка в дитинстві не бігала і не знала. Я думаю, він вже поламаний. Юрію, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні так багато цікавого розповіли. І про те, що ви привертаєте все ж таки увагу дніпрян до важливості знати свою історію, історію свого міста. Дякую вам за запрошення. Завжди радий. Любіть історію і нашого міста І приходьте на Дніпра. Екскурсії, як тільки буде можливість їх проводити. Так, тільки спаде ковід відразу на вулиці. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!